Салю, друзі, так тут Бог на зв'язку, як завжди мені в голову прийшла цікава ідея, і цього разу я вирішив проапгрейдити ніж від французького бренду Opinel. Моделька це Opinel 10 з вуглецевою сталькою. Що я хочу зробити? Просичити руків'я, так як вони від намокання часто розбухають і потім проблематично відкрити клиночок. Також хочу протравити у Кока-Колі клиночок. От, і ще спробувати нанести там легенький візерунок. Пропоную вам поекспериментувати разом зі мною. Я думаю, що буде цікаво. Ще в кінці додам одну детальку, яку я для нього докупив. Теж прикольно, функціонально. Цей ніж відомий багатьом колекціонерам ножів. В принципі, попсова моделька, яка вже десятиліттями не змінює свого дизайну. Там невеличкі конструкторські зміни йдуть, але можна сказати, що це такий old school. Тому пропоную вам разом зі мною почати займатися модернізацією даної модельки і кастомізацією. Я сподіваюся, що все вийде і відео буде цікаво. Першочергово, в нас буде відео з двох етапів, так як сам клиночок виробити будемо в Кока-Колі, для цього потрібно нам хоча б його потримати 24 години. Одну добу в Кока-Колі. Як ви бачите, справа від мене багато інструментів. По ходу справи буду розповідати, що для чого потрібно. Першочергово, нам потрібно його розібрати. Беремо такий зажим. І перше, в цілях безпеки скласти клиночок. Відкриваємо замок. І так, ми зняли замок. Ну що ж, ми зняли наш замочок. Він у нас ось тут. От, чесно вам скажу, хотів вибити штифт, але він тут так заштифтований мощно, що я би вбив і не вийшло. Будемо пробувати якось отак занурити наш клинок, щоб нам вдалося його обробити. Зараз наступний етап. Треба обезжирити правильно клинка. В нас буде ось така штука для зняття манікюру. Потім ми приклеїмо на наш клиночок малюнок, який ми будемо наносити. А після того, як він вже в нас завориниться, наступним етапом буде зашкурювання руків'я і пропітка руків'я з допомогою ось такого от збройового масла. Ну, побачимо, що з цього вийде. Сподіваюсь, що буде прикольно. Розкладаємо шкурку. Малюнок, який ми запланували. Дивіться, наклеїв ось таку руну. Це руна життя. Ну і по моїй задумці, все навколо цієї наліпки має заворонитись. Окрім неї, тепер нам потрібно його на одну добу пустити в коло. Так, хто буде займатися даним експериментом, раджу перед тим, як занурювати ніж, в коло додатково взяти і перемішати її, щоб вийшли бульбашки, щоб була більш однородна закалка. Тепер нам треба його встановити в саму коло. Ще, друзі,
я купив додатково такий чохол з кадекса під опінель. От. І в мене є ось така штука, яка називається Ультикліп. От, я думаю встановити її сюди, і тоді ніж можна буде спокійно носити на кишенці. Допоможе нам у цьому Victorinox Rambler. Беремо уплотнительне кільце, ставимо. Пройшло 24 години. Я зранку там його помішував, перевіряв. На жаль, експеримент з малюнком не дався, так як я клеїв звичайний стікер, з якого вирізав руну, він зліз, і малюнок не дуже вдало на клиночку зафіксувався. Тому я вирішив зняти цю наклейку і заборонити повністю клиночок в чорний колір. І з того, що нас жде, ми дістаємо, протираємо наш ніж. Після цього ми будемо шкурити ручку і покривати ручку рікою. Треба його гарно протерти. І ми вже стикнулися з першою такою невеликою проблемою. У нас із-за того, що ручка трохи попала в коло, вона трохи підбухла. У нас вчився результат. Зараз я вам зніму його ближче. Так, що ми робимо далі? Спробуємо його скласти. Ну, відкривається він вже не так бодро, як спочатку. Все-таки кола гарно деревину припитала, але нічого. Я думаю, з часом воно розпрацюється. Бажано, напевно, все-таки вибивати штифт ось цей і занурювати клинок без руків'я. Бо зараз його відкрити досить проблематично. Так, друзі, третій день. В результаті, що ми зробили? Заворонили клиночок, пропітали наше руків'я в рікойлі. Клиночок став більш туго працювати. От. Колір руків'я сильно не змінився. Я читав, що можна його ще горілкою попробувати обсмолити. Тоді буде такий більш коричнуватий колір. Але клиночок, бачите, заворонився якось так. Ну і тут я намагався зробити малюнок, але, як ви бачите, вийшло не дуже. Але нічого, перший такий досвід був. На мою думку, вийшло наче непогано. Ще до цього ножа я докупив ось такий ножни з кайдекса. Ультикліп. На кишеньку. І все, погнав.
На кишені це буде виглядати приблизно ось так. Піднажали. Відкрили. Попрацювали. Закрили і назад на кишеню. Ось такий експеримент в мене вийшов з цим епінелем. Ну що я можу сказати? Це проект зайняв 3 дні. Що ми зробили? Протравили наш вуглецевий клинок в колі, зашкурили саме руків'я, просушили руків'я рікойлом і був придбаний ось такий чохол. На нього встановлена була ультікліп і у нас вийшовся ось такий ножичок. В принципі, експеримент, можна сказати, що на 80% вдався. Єдине, що хто захоче боронити клинок, я вам радий все-таки намагатися вибити штіфт і дістати клиночок. Додатково, можливо, потім в майбутньому я все-таки його ще горілочкою допрацюю. Ну і хочеться просверлити отвір під темляк. А я, як завжди, дякую вам за перегляд. Буде цікаво почитати ваші коментарі, чи зайшов вам такий експеримент, чи ні. Далі більше на зв'язку.